Триметрові стіни повністю завішені власними роботами та подарованими картинами, щось на столі та розмови про мистецтво. У такій атмосфері Олександр Ройт буде зустрічав гостей, журналістів та друзів у власній оселі. Тепер уся Одеса сумує та згадує. Він хворів на рак, але не хотів про це говорити. І лише найближчі знали про його стан і абсолютне небажання лягати до лікарні. Трагічну новину повідомили 8 серпня близькі художника та представники Одеського художнього музею, яким він керував з 2018 року. Модернізовувати заклад Ройтбуд вирішив із буденного, але не менш важливого – відремонтував дах. Потім розширив експозицію, встановив логіку розміщення експонатів в окремих залах. За неповний рік його роботи музей заробив на 2 мільйони гривень більше, ніж за попередній. Він піклувався про заклад, любив Одесу, проте стосунки з нею складалися нелегкі. Директора музею достроково звільнили з посади за рішенням Одеської облради. Довгі судові позови, апеляції. І лише наприкінці 2020 року Ройтбурд знов очолив музей. Вже остаточно за рішенням Верховного суду, яке визнав звільнення незаконним. Культура – це не музикальне супроводження з підтанцовки происходящего, да, і не выступление хора имени Веревки на торжественном заседании по поводу какой-то даты. Культура – это то, что формирует самосознание нации, культура – это то, что формирует национальную идею. А мы сейчас столкнулись с рождением новой нации, которая не базируется уже не на фундаменте там, этнических и фольклорных ценностей, да, а на понимании того, что людей объединяет общее цивилизационное устремление и общее видение будущего. Останні дні свого життя художник провів у музеї, в який буквально вкладав усі сили. За 4 роки він змінив музей і, за словами його близьких, змінився сам. У нової команди вийшло зробити з музею живе місце, куди хочуть приходити люди. І в робочий час п'ятниці, і зранку в суботу в кожній із зал є відвідувачі. Олександра Ройтбурда називають одним з найдорожчих та найбільш продаваних сучасних українських художників. Він має свій впізнаваний стиль написання картин, які оцінюють у десятки тисяч доларів, а його роботи експонуються в музеях Нью-Йорка та Нью-Джерсі, а також у нашому Одеському художньому музеї. Аби вшанувати пам'ять художника, у вересні цього року вийде його книжка, проілюстрована Сергієм Жаданом. За спогадами знайомих очільника худмузею, у Ройтбурда були хороші тексти. Деякі з них можна прочитати на його сторінці у Фейсбуці. Небайдужі одесити, друзі та знайомі українського художника вшанували його пам'ять, а також звернулися до мерії з ініціативою назвати на честь Ройтбурда одну з вулиць. Його смерть прокоментував і міністр культури та інформаційної політики. Останнім часом він хворів, але не втрачав силу духу, почуття гумору та мав великі плани – не тільки розбудову та реставрацію Одеського художнього музею. Нещодавно надав документи в міністерство щодо реставраційних робіт. А ще горів ідею створення музею сучасного мистецтва в Одесі. Втілити його мрію у життя тепер мусимо ми всі у його пам'ять.